Легківка збила школяра на перехресті вулиць Руської та Коперника у Тернополі. 12-річний хлопець, який є учнем української гімназії, залишився живим. Очевидці аварії кажуть, хлопчина перебігав дорогу поруч із пішохідним переходом. Водій автівки, яка саме повернула на Руську, вчасно зупинити автомобіль не зумів. Також він напрямік скосив, бо десь до школи квапився. От, не подивився наліво, от, і бігом, а тут машина, раз, і його. Не знаю, чи він їхав 30, оскільки, якщо ви подивитесь, бампер погнутий, скло розбите, ну, не 30, він їхав і збив дитину. Дитина була в шоці, сміялась, ну, він такий був, типу, у нього шоковий був стан. Хлопця забрала швидка та доправила у Тернопільську обласну дитячу лікарню. Проводяться слідчі дії і встановлюються всі обставини ДТП. На місці, бачите, працює слідчо-оперативна група, експерти. Вони будуть все встановлювати, заміряти. По попередніх даних я вам не можу нічого говорити.